Фторопласт F4 – стрижень. Фторопласт 4 – політетрафторетилен – отримують полімеризацією тетрафторетилену. По хімічної стійкості фторопласт перевершує шляхетні метали, емалі, спецсталі. Найагресивніші хімічні речовини, кислоти, луги, розчинники не надають на фторопласт F4 жодного впливу навіть за високих температур. На F4 впливають лише розплави лужних металів, розчини їх вим'яку, трифтористий хлор і елементарний фтор при високих температурах. Необхідний розмір та його вартість ви можете уточнити у відділі продажу. Компанія «Стандарт Комплект» надає широкий асортимент товару, з яким можна ознайомитися на сайті компанії. Посилання знаходиться в описі.